Прибуркувач чи техногенного лиха. В Кропивницькому вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Урочистий мітинг влаштували біля меморіалу жертвам Чорнобиля. Виразити повагу померлим та живим героям зібрались кількасот людей. Які спогади про Чорнобильську катастрофу зберегли в пам'яті ліквідатори, Володимир Іванченко розкаже. У пана Олександра під час оповіді про аварію на Чорнобильській АЕС тремтить голос. Ті події глибоким шрамом затаврувалися в серці. У зону відчуження він потрапив у жовтні 86-го. Працював авіадиспетчером, координував гелікоптери, що допомагали споруджувати довкола енергоблоків захисний саркофаг. Пригадує, коли зі своєю бригадою заїхали в Чорнобиль, місто нагадувало примару. Ні, на той час ніхто нічого не знав, ніхто. Ми приїхали, як зараз пам'ятаю, ночі заїхали непосередньо у город Чорнобиль, то гнітюче таке состояние було через те, що людей немає нічого. На утро побачили вже там курі, собаки, коти, бездомні і тільки обслуговуючий персонал. У 30-кілометровій зоні ліквідатор безвилазно пробув довгих 56 діб. На той момент йому було 25. Та коли повернувся додому, відчув, що постарів років на 10. Радіація добряче підкосила здоров'я, порушився кровообіг, почало боліти серце. До 25 років практично не звертався у поліклініки больниці, а починає з 87-го року і по даний час, скажімо так, постійно і постійно підтримуєш себе у формі. Був період дуже-дуже важкий, зараз, слава Богу, благодаря лікарям реабілітувався, скажімо так, держимося. Пані Людмила з трепетом пригортає до себе світлину чоловіка. Його в неї забрав Чорнобиль. Щоправда, не одразу, а через десятиліття. Семен Довголенко поїхав у Чорнобильську зону у 88-му. Працював з радянськими чиновниками. Забезпечував телефонний зв'язок з урядом. З перших джерел знав моторошні подробиці вибуху на 4-му енергоблоці. Але дружині, щоб не лякати, нічого не розповідав. Не сильно що розказував, він теж сказав, це запрет. Після Чорнобильської катастрофи Семен заробив першу групу інвалідності. Відмовили руки та ноги. Без крісла-каталки пересуватися самотужки вже не міг. Помер у 2014-му напередодні свого 65-річного ювілею. Без чоловіка зараз, як без рук, бідкається пані Людмила. По дому він усе робив, буквально, говорю, і сантехніку, і по електрики, і все, говорю, цей, в нього доступ був по електричеству. А тепер самі приходиться нанімати когось робити. Подушку, як Рая казала, Матуляк, подушку платиш, та й... Нині у Кропивницькому живуть більше тисячі ліквідаторів. Їхніми інтересами опікуються громадські організації. Держава теж допомагає. Чорнобильці можуть безкоштовно лікуватися в медзакладах. Отримують пільги на житлово-комунальні послуги, проїзд у громадському транспорті та пенсії. Щоправда, якраз останні часто затримують, кажуть учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. І вибивати гроші інколи доводиться силоміць. Дуже мало. От була задолженість. Задолженість по виплаті пенсії платили не то, що там як проценти насчитувалися, а мало платили. Мені прийшлося дважди їздити в Київ, добиватися, Міністерство фінансів добиватися, виплатили. Монумент жертвам Чорнобиля учасники мітингу встелили квітами, а на сам кінець пам'ять загиблих ліквідаторів шанували хвилиною мовчання. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».